Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії сумський міський голова Олександр Лисенко. Вітаємо вас, Олександре Миколаївичу. Вітаю всіх, дорогі сумчани. Вітаю вас. І говорити будемо про досить таку, скажімо, не досить комфортну для сумчан, для всіх наших глядачів, для вас як представників міської влади, в принципі, як і для представників обласної влади, конфліктну ситуацію, яка виникла між областю і тим містом через зміну місця реєстрації комунальних установ, які розташовані в Сумах. Цікаво почути вашу позицію, як міського голови. Ну, моя позиція, ви дуже м'яко сказали про дану ситуацію. Я думаю, ця ситуація є негативною для громади нашого міста, і це дуже неправильно. І моя думка, мене делегували люди здійснювати відповідні повноваження міського голови, розвивати наше місто, виконувати програми, які депутати голосують, їх у нас 30, розвитку нашого міста. Ми їх прийняли, ми запланували бюджет. І моя думка наступна. По-перше, ну, яка ціль виведення була обласною владою підприємства? Для того, щоб вивести кошти з громади міста Суми. Тобто позбавити містян 80 мільйонів гривень, які йшли на програму. Моя думка наступна. І вона підкріплена статтями відповідних законів і кодексів. Кошти громади, сплати податків, заробітної плати повинні залишатися в місті, де людина працює, де людина живе і де людина голосує, коли обирає владу. Тобто ми голосуємо за владу, за своє бачення розвитку нашого міста і підкріплюємо потім своєю роботою, отримуємо заробітну плату і відраховуємо на розвиток цієї ж громади, кожен мешканець, відповідні кошти в бюджет. Яким чином формується бюджет? 60% податку на доходи фізичних осіб залишається в місті. 15% йде в область на утримання обласних закладів і 25% йде на утримання державних закладів в державу. Таким чином цей податок направляється. Що ми бачимо? 15% пішло на область, 25% на державу, а з цих 60% чомусь ще в ручному режимі виводиться, в даному випадку, 80 мільйонів. Це правильно чи ні? Я думаю, якщо мешканців запитати, ви погоджуєтеся з цим? Я думаю, вони скажуть, що ні, тому що ми ж сплачуємо податки, щоб наше місто розвивалося, а не інше місто. Дай Бог їм здоров'я. Ви також не погоджуєтеся з цим рішенням? Я не погоджуюсь, як сумчанин, пересічний сумчанин, як керівник, як просто людина. Олександр Миколаївич, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, 38 підприємств комунальної власності обласної, які розташовані були в Сумах, мають прописку в районах, в різних районах області. Місто вже на сьогодні недоотримало до десятка, да, десь мільйонів? 20. Вже 20. І це не остаточні цифри. Ви називаєте 80 мільйонів, можливо, буде більше. Куди? Куди підуть ці кошти? Ну, друзі, давайте от я вам скажу так, що не знаєш, як роби, роби по закону. Ну, дивіться, 93 стаття Цивільного кодексу. Чітко прописано, місце реєстрації – це місце здійснення діяльності і місце розташування. Зареєстровано в місті Суми, здійснюєш ставо, театр здійснює свої повноваження, наш театр Щепкіна тут. Тут повинні сплачувати податки саме тут, де живуть мешканці, які працюють в цьому театрі, які живуть для того, щоб у них був транспорт, для того, щоб у них були тротуари, дороги. Вони направляють свої кошти на розвиток своєї громади. Це дуже правильно. Коли кошти переходять в театр, зареєстровано в Білопіллі. Рішенням, до речі, однієї людини, не обласної сесії, не всіх депутатів, а однієї людини, заступника, начальника управління комайна пана Сябренка. Я думаю, правоохоронці з'ясують, хто йому. Це його власна думка дати таку вказівку. Це хто йому дав таку вказівку, чия це думка. Я думаю, правоохоронці це з'ясують. Але яким чином кошти повинні йти і чому в Білопілля? Ну чому? Ми поважаємо сьогодні всіх людей, всі громади, і бажаємо їм розвитку, і у них є свій бюджет, у них є відповідні додаткові фінансування з обласного бюджету, з державного бюджету. Все це по бюджетному кодексу, вони також працюють, як і ми. Все це є.
Але наші кошти, от нам казали, що ці кошти виводяться для того, щоб розвивати саме ці 38 підприємств, які розташовані на території нашого міста. Добре. Тоді чому вони ходять? Два питання. Чому зараз вони після цього рішення приходять до нас і кажуть, дайте, будь ласка, на швидку допомогу кошти, на фіздиспансер кошти? Ці підприємства вже виведені з міста Суми, але вони кошти просять у нас. Тобто вони їх не отримали, значить. А де ці кошти? На останній сесії в Білопіллі був розподіл коштів, які пішли з міського бюджету міста Суми. Вони пішли, навіть не на розвиток громади. Є величезна проблема, була величезна проблема 10 мільйонів недофінансування заробітної платні освітянам Білопільського району. І ці кошти депутати направили, щоб допомогти освітянам. Місто Суми готове всім допомагати, але не за рахунок людей, наших мешканців. Це ж неправильно. Ви ж казали, що це буде, що ці кошти будуть направлені на онкодиспансер, на обласну лікарню. Ми там певні суми вже є, і про них вже звітував голова обласної ради. Так, тільки невеличкі. А чому всі кошти, не всі кошти направлені? Ну, це кажуть це вже, про 70%, Олександр. Це Миколаївич. Слідство. Це вже те, що відбулося. Але порушення закону, без думки депутатів, без думки громади, порушення здорового глузду, зроблена ця ситуація. Якби ви запитали кожного сумчана, а ми це вже робили, ми робили, і, до речі, ми вже звернулися в суд, ми вже звернулися до всіх правоохоронних органів. Єдине, що тут мені не зрозуміла політика сьогодні і все ж таки позиція податкової, тому що вони знають, що це порушення, вони це розуміють. І я думаю, ми ще почуємо, я думаю, висновки і суду, і всіх правоохоронних органів по цій ситуації. Но головне, що чомусь обласна влада налаштована проти сумчан. Чому так? От ви живете в місті Суми, ви тут живете, ви тут працюєте, ви тут забезпечуєте всіми потребами життєдіяльності. А от чомусь не любити сумчан. Олександр Миколаївич, ви говорили, почула у ваших словах таку фразу, як в ручному режимі. Тобто, якщо я вас вірно зрозуміла, ви вважаєте, що перереєстрація підприємств і, скажімо так, виведення значної суми коштів з сумського міського бюджету, це була, так би мовити, спланована акція? Я думаю, що спланована, тому що... Тоді з якою метою? Мета яка? Мета – це вивести кошти з міського бюджету, позбавити містян відповідних можливостей розвивати свою громаду. А чому ви вважаєте, що це спланована акція? Ну, тому що депутати, багато хто з депутатів не знав про те, що вони внесли зміни в положення управління комайна, що вони можуть самі вносити відповідні рішення без рішення сесії. Такого положення і такої ситуації немає в жодній раді обласній всієї України. Це нонсенс, це вперше. Я думаю, що ми повідомимо про цю ситуацію керівництво держави, тому що я думаю, що так не може бути, тому що сьогодні грабують людей, просто виводять кошти. І це неправильно. Люди тут живуть, люди сплачують кошти, ще раз про це повторюю, а чомусь їх кошти йдуть на розвиток іншої території. Олександр Миколаївич, які програми через виведення підприємств обласного підпорядкування з міста доведеться скорочувати? Ви знаєте, я хотів би пояснити ситуацію щодо суми бюджету. Бюджет, кажуть, от в місті сума бюджет 3 мільярди. Та, дійсно. Але бюджет розвитку, саме ті кошти, які ми направляємо на розвиток, на ремонтні роботи, на реконструкцію, на будівництво, тобто на розвиток нашого міста, це 511 мільйонів. 80 мільйонів, які виведені сьогодні з міста Суми, це 15%. Не 3%, як кажуть, від загального. Загальний фонд і загальний бюджет – це у нас бюджет, це загальний фонд і бюджет розвитку спеціальний. То на розвиток 511, а все інше – це програми підтримки медицини, освіти, соцзахист. Я хотів би пояснити, що оці 80 мільйонів, вони нас спонукають скоротити на 15% всі програми бюджету розвитку нашого міста. Це ремонт тротуарів, ремонт доріг, ремонт прибудинкових територій, це ремонт садочків, це ремонт шкіл. Тобто потрошки будете на всьому економити? Ну, знаєте, я думаю, все ж таки ми не будемо торкатися, по-перше, обов'язково це не торкнеться соціальних програм, тому що це не можна робити. Хоча, я от хочу сказати, я декілька разів звертався,
Шановні обласні можновладці, ми започаткували програму підтримки учасників АТО, надання їм фінансової допомоги на придбання квартири. Це 21 мільйон з міського бюджету. Ми виділяємо щорічно для того, щоб не по державній програмі, тому що це велика черга, а по міській програмі учасники АТО, які повертаються з фронту, нас захищали і захищають, могли отримати квартиру однокімнатну, доплатити кошти двокімнатну. Вони отримують 350 тисяч гривень. Це 60 чоловік щороку. І ми кажемо, давайте разом з обласного бюджету допомагайте в цьому. Тому що це учасники АТО, сьогодні ми не розрізняємо їх, вони на території міста, вони українці всі, вони живуть поруч з нами, поруч з вами. Будь ласка, ви думаєте, зараз хтось вийшов за ініціативою допомогти хоч по жодній соціальній програмі? Ні. Але недофінансування сьогодні по гемодіалізу, по цукровому діабету почалося в перший квартал. І ми вже кожну сесію виділяємо кошти. Це більше мільйона кожну сесію ми виділяємо, для того, щоб люди могли скористатися цими можливостями і лікуватися. Жодної підтримки Бутенко, керівник управління освіти, медицини області, нам надає. І, до речі, людина, заступник, який зараз виконує обов'язки голови обласної адміністрації, вони присилають письма такі, що ви знаєте, це державні повноваження, ви знаєте, це треба робити, але шукати кошти у вас в місцевому бюджеті. Друзі, ми знаємо свої повноваження, але ви повинні допомагати. Оці 15%, які ми сплачуємо, кожен мешканець нашого міста, от я зараз це поясню, щоб всі зрозуміли, 15%, шановні сумчани, кожен з вас сплачує в вигляді податку на доходи фізичних осіб своєї зарплати. Ви сплачуєте в обласний бюджет. Це 187 мільйонів. Без цих 80, що вони забрали в ручному режимі. 187 мільйонів. Для того, щоб обласні заклади розвивалися, районні розвивалися, по області також. Але враховуйте, що ви повинні допомагати і місту. Місто Суми – це 25% населення області. Обласний бюджет, дорожній фонд виділяє 573 мільйони, держава надає на розподіл по всій області. Місто Суми отримало 49 мільйонів. Друзі, а повинно було 114. Тому що у нас кошти йдуть вже за людьми, кажуть. Тому що сьогодні така політика влади. Але якої влади? Центральної чи місцевої, обласної? Трошки щось немає тут. Олександр Клич, я так зрозуміла, синергії, що ви будете скорочувати потроху всі програми, але на сумчанах це ніяк не відіб'ється. Я хотів би запитати сьогодні обласних можновладців, щоб вони дали нам рекомендації. Вони кажуть, треба скорочувати програми ремонту дворових територій. Треба? Кажіть. Ми вже їх скорочуємо, друзі, тому що ми не можемо забирати кошти у дітей. Ми не можемо сьогодні забирати кошти, тому що у нас не здають ніяких коштів на отримання по двом кодам 2210 і 2240 в школах і садочках. Ми це з бюджету даємо, щоб цього не було. Ми цієї ганебної практики 3 роки тому позбавилися. І ми цього не можемо повернути. Тому дійсно будемо скорочувати. Але якщо у вас є пропозиції, що треба скоротити, давайте. Але краще, щоб ви казали, шановні обласні можновладці, що треба зробити більше і краще. І ми чекаємо сьогодні на ці поради. А те, що скорочувати, це, знаєте, це не розвиток, це, я думаю, це непорозуміння. І неправильно це робиться. Я думаю, що я, наприклад, по-людськи не можу зрозуміти, що це за управлінець, який хоче гірше своїй громаді. Я не розумію. Ти тут живеш, ти тут працюєш, тебе делегували, ти обласний можновладець, місто Суми – це четверта частина області, а ти проти людей. Олександр Миколаївич, обласні посадовці звинувачують міську владу у невдалому менеджменті. Маєте що відповісти? Я можу відповісти дуже, буду конструктивно. Хай люди визначаться, де гарний менеджмент, а де поганий. Я розумію, що ми ще не все зробили в місті, але ті плани, які у нас є, ті програми, які ми започаткували, змінили, модернізували, збільшили, покращили. Сьогодні у нас іде заміна комунікації. Ми ремонтуємо дороги, ми ремонтуємо тротуари, ми ремонтуємо дворові території. Да, ремонтуємо, будемо ремонтувати. Ми ремонтуємо будинки. Ми надаємо сьогодні можливість по програмах співфінансування ремонтувати свої будинки. У нас сьогодні є будинки, які вже повністю утеплені. Ми сьогодні виграли гранти 1 мільйон 300 тисяч
доларів ми грант виграли сьогодні на модернізацію наших очисних споруд. Це повністю грантові кошти, повністю, друзі. 40 мільйонів гривень заходять з Європейського банку. Сьогодні Європа надає, тому що ми виграли їх. Це є також, ми співпрацюємо сьогодні по кредитних коштах і з НЕВКО, і з Єврокомісією, і з Радою Європи, і з GIZ. Ми сьогодні працюємо і рухаємося швидко. І ми, до речі, зараз розробляємо стратегію нашого міста. Ми змінюємо систему управління, ми переходимо на нову систему управління. Тому що те, що зараз у цій системі управління, у нас зараз два підрозділи вже ми переводимо на цю систему, департамент інфраструктури, ви побачите через максимум 3 місяці, як вони будуть працювати. Вони вже зараз краще працюють. Я вже не кажу про проєктний офіс. Але ми змінюємо систему так от невеличкими кроками. А я б хотів би задати питання, як в Лебедин доїхати. Я поїхав в Лебедин до друзів, і в місті складна ситуація. Ну, я до Лебедина їхав. Не 20 хвилин, не 30, я не пам'ятаю, мабуть, більше часу. А давайте поїдемо ще, подивимося. Ну, я не хочу критикувати, нічого не хочу казати, тому що, знаєте, хто каже про іншого, що він погано працює, то, я думаю, повинен подивитися на себе, мінімум дзеркало, максимум всі документи. І можна подивитися ще на результати голосування, як підтримали. Коли люди програли вибори, підставили президента, не вдалося. А тепер розказувати, що міський голова якось так працює. Друзі, я кожен день з людьми спілкуюся. Я сьогодні зранку, в обід з людьми спілкуюся і отак от роблю рукава, і йду працювати, казати, допомагати. Ну, та я думаю, вибори покажуть місцеві. А вони будуть разом, я думаю, з виборами до Верховної Ради. Вони покажуть, хто є хто. Олександр Миколайович, під час останньої апаратної наради ви сказали, що інаугурацію новообраного президента треба проводити якомога швидше. Чому ваша позиція є саме такою? Тим більше, що вже торкнулися. Друзі, ну це не тільки моя позиція. Я думаю, дорогі сумчани, це, мабуть, і позиція більшості містян, тому що ну, у вас є якісь очікування певні? Очікування, що зміниться ситуація. Розумієте, тому що ну, мені не хотілося б, щоб були тиски сьогодні на громадян, там, щоб тиснуло, там, щоб в судах були неправильні рішення, щоб люди не відчували себе захищеними. Ми цього не хотілося б. Люди зараз сподіваються, щоб вони були соціально захищені, щоб були нормальні зарплати, нормальні пенсії. Люди зараз сподіваються, що ця ситуація зміниться. Ну, на жаль, ми бачимо, що чомусь сьогодні президент, дай Бог йому здоров'я, поки що діючий. Чомусь він не йде з посади, чомусь депутати Верховної Ради не голосують за це. Ну, не зрозуміло чому. Ну, хтось каже, що вони бояться, що достроково припинять уже обраний президент Зеленський їх повноваження. Я думаю, що це так і є. Вони просто бояться цього. Чого не можна, не треба боятися, друзі, підіть і оберіться ще раз, вас оберуть. Якщо ви потрібні людям, якщо вони потрібні, вас не оберуть. Я думаю, що в області також всі повинні зрозуміти, що, друзі, якщо ви були проти діючого вже обраного президента Зеленського, якщо ви його критикували, якщо ви глузували, якщо ви погано поводилися, не вірили, не голосували, ви маєте, значить, іншу думку розвитку, ну, тоді ви повинні стати опозицією, допомагати, розвивати, критикувати. Я думаю, так повинні зробити чесні, порядні політики, яких призначають. Якщо вас обрали, ну, тоді до кінця своїх повноважень працюйте. А якщо вас призначили, то, будь ласка, напишіть заяву, йдіть. І не чекайте, поки вам хтось це скаже. І, ну, якщо ви не погодитесь з політикою майбутньою. Хоча ми сподіваємося, що це буде зовсім інша політика. Сьогодні нові політичні сили сьогодні будуть формувати коаліцію в Верховній Раді. Люди сподіваються, що ситуація зміниться в державі. Я також на це сподіваюся, і вона повинна змінитися в нашому місті, оцей політичний весь. Я не хотів би казати багато про політику, тому що я думаю, от мені, як міському голові, політикою нема часу займатися. Тому що я вважаю, що ми на місцях повинні робити реальні, конкретні речі. Допомагати людям, здійснити свої повноваження, слідкувати, працювати. Про це треба думати, про програми розвитку думати. А не думати, яка політична сила сьогодні прийде, чи знімуть тебе, чи не знімуть, боятися там комусь там проти когось хтось проти кого щось каже. Тобто є якісь сподівання, що у цій конфліктній ситуації можна буде знайти якийсь компроміс? Ну, я думаю, що буде по-іншому, що сьогодні не просто здоровий глузд, а просто закон
Відповідні люди, які будуть нові люди на своїх посадах, вони приймуть рішення, що незаконні рішення повинні бути відмінені. І повернутися все до в рамки закону, я думаю, це буде зроблено обов'язково, і ми сподіваємося з усіма сумчанами, що правда буде, що люди повернуть, до речі, колективи не знали про це. Колективи вивели сьогодні без їх відома, тому що люди не знають, що вони сьогодні працюють, але не допомагають самі собі, своїй державі, своїй вулиці, своєму будинку, своєму місту. Я сподіваюся, що нова влада буде діяти по закону, не буде оцих от політичних якихось домовленостей неправильних. Я думаю, що все буде по закону. Я сподіваюся на це і вірю в це. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був сумський міський голова Олександр Лисенко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.